Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Продовжується реконструкція залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Підрядник Андрій Черніцький планував завершити її до кінця червня. Про це він говорив кореспонденту телеканалу «Поділля Центр» в травні. Нагадаю, на поточний ремонт цієї конструкції авторства Миколи Мазура з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Роботи з реконструкцією космодрому, за словами підрядника, затягнулися з двох причин. Перше, завадили погодні умови, так як робота на відкритому повітрі, і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментом. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то, можливо, було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу. На даний момент ми відрізаємо прогнивші елементи ракети, заварюємо листами металу. 18 земельних ділянок у Хмельницькому відведені під парки та сквери. 8 з них вже отримали такий статус. Наразі на ці ділянки виготовляють землепідрядну документацію. Це забороняє забудову цих територій, каже заступник директора управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцька. Проте, де у Хмельницькому з'являться нові сквери – далі в сюжеті. Вулиця Панаса Мирного, 31/1. Саме тут, поміж багатоповерхівок, і з'явиться один із 5 нових скверів Хмельницького. Аліса Генега мешкає у сусідньому будинку. Жінка каже, у жовтні 2016-го ось тут планували звести торговельний центр, та мешканці цю територію відстояли. Почали рити котлован, місцеві жителі були проти цієї події і дуже ретельно відстоювали свої права на те, щоб цієї забудови не було. І я знаю, що тут планується принаймні поновити ці насадження, тому що це все було щільно засаджено, буквально кожних 1,5-2 метри було якось вишня, і вони росли не один рік. Сподіваємося, що тут буде якийсь благоустрій, тому що все ж таки мікрорайон щільно, будинок, і відстоювати певні зелені насадження, то є права мешканців. Це територія біля річки Кудрянка, що у Хмельницькому. Тут планують створити парк площею 55 гектарів. Передбачено це як генеральним планом, так і комплексною схемою озеленення міста Хмельницького. І наразі стоїть питання, щоб продовжити цю зелену зону, тобто там 55 гектарів вже є, і ще на 34 гектара плануємо виготовити цю проєктну документацію. Еколог Наталія Міронова переконує, зелених зон загального користування, а це сквери та парки, в обласному центрі не вистачає. При нормі від 12 метрів на одного жителя міста, у Хмельницькому цей показник дорівнює 6. Ми маємо десь біля 6, і це досить низький показник, якщо порівнювати між обласними центрами нашої країни. Хотілося, щоб таких територій було більше, тому що вони несуть не тільки естетичну якусь функцію, а забезпечують і клімат потрібний в місті. Дерево – це найкращий і найоптимальніший природний кондиціонер. Температура повітря в ньому – в кроні дерева на 2-3 градуси менше. Вологість, якої не вистачає в спеку, на 2-3% більше. На останній сесії міські депутати підтримали рішення про надання охоронного статусу 5 майбутнім скверам та 1 парку. Це забороняє забудову цих територій, каже заступник директора управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцька. Зараз проходить робота по закріпленню, по відведенню, по присвоєнню кадастрових номерів, щоб вони вже були, якби, статус визначений. А надалі, коли будуть виділятись поступово кошти на їх благоустрій, на облаштування. Окрім вулиці Панаса Мирного, нові сквери з'являться на Залізняка-1, на перехресті проспекту Миру та Федунця, на Львівському шосе. Наразі на ці ділянки виготовляють землевпорядну документацію. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Відкриття нового фонтану на вулиці Свободи, що в обласному центрі, заплановано на середину серпня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, фонтан буде найбільшим повноводним з усіх, що нині діють в обласному центрі. Як завершують будівництво нового фонтану і чим йому поступаються, а чим перевершують інші водограї Хмельницького, дізнавалася Тетяна Ворожцова. На площі Свободи біля колишнього ресторану «Селістра» будується новий сучасний фонтан. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, він найбільш масштабний із всіх нині запущених в дію. В серпні ми плануємо запустити фонтан на площі Свободи.
Він такий найбільш масштабний, найбільш великий, найбільш повноводний, найбільш такий яскравий. Цікавий, має доріжку, точніше річечку від підпірної стіночки. Інтерактивний та сучасний, так про фонтан на привокзальній площі каже Василь Новачок. Його тут облетали восени минулого року за гроші міського бюджету. Якщо ми говоримо про площу привокзальну, там, здається, в той рік по актах ми заплатили 1,9 мільйона гривень. Якщо говорити про проектну вартість фонтану на площі Свободи, то 4,9 мільйона. Ну, але точну суму ми знатимемо тільки після того, як підрядник принесе акти виконаних робіт. Загалом перші фонтани у Хмельницькому колишньому Проскурові з'явились у 30-х роках минулого століття у парку імені Івана Франка, каже краєзнавець Ігор Западенко. Його створив інженер Еммануїл Коренблід. На цій сьогоднішній головній алеї парку споруджується фонтан із круглою чашею, із такою гіркою з штучного каменю посередині, на якій стоїть гірський такий козел, екзотична тварина, а навколо по колу сидять жабки і пускають на нього струмені води. Та кругла чаша, яка зараз знаходиться поряд з нами, є теж чашею фонтана, але це фонтан пізніший, який був споруджений вже 1950-ті. Нині від фонтана залишилася суха порожня чаша, яка згодом була перетворена на клумбу і зараз прикрашає центральну площу парку. Поблизу дитячого світу, за словами старшого наукового співробітника обласного краєзнавчого музею Сергія Ісюніна, знаходиться ще один фонтан з жабами. Його збудували у 1956 році. Та він, за словами історика, став символом та першою фотозоною для хмельничан. Чотири жабенятки і чотири чаплі. Цей фонтан, що саме приємно, зберігся до теперішнього часу. І от ці хмельничани, які мали свій фотоапарат в 60-х, 70-х, 80-х роках, обов'язково своїх дітей фотографували саме на цих жабенятках. Це фонтан барон Мюнхгаузен, який встановили у 1970 році. Тоді це був другий такий архітектурний пам'ятник у світі. Розташований фонтан барон Мюнхгаузен у центрі Хмельницького, у дворі будинку художників на вулиці Кам'янецькій, 48. Зараз фонтан не працює, каже краєзнавець Ігор Западенко. Я зустрічався з одним із його авторів, хмельницький художник Михайло Андрійчук, людина вже надзвичайно поважного зараз віку, і він згадував, як тоді добирали сюжет, добирали героя, який би прикрасив фонтан, зупинилися саме на бароні Мюнхгаузені. Чому? Перше, це такий казковий герой з багатьма такими цікавими історіями, друге, це безпосередньо одна із цих історій пов'язана із водою. Половинка коня, яка хлептає воду, а з іншої сторони, оскільки другої половини немає, ця вода виливається. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Саме в цей час у Коломиї Івано-Франківської області відбувається чемпіонат України з важкої атлетики серед молоді. Це спортсмени віком до 23 років. За словами старшого тренера області з важкої атлетики Ігоря Мацьохи, хмельничанка, майстер спорту України Ангеліна Ломачинська в вазі до 48 кілограмів стала чемпіонкою. Сьогодні закінчили змагання ще двоє наших представників. Це юніор Сергій Колесник із Шепетівки. Він посів 7 місце в змаганнях з суперниками на 5 років старшими. Хмельничанин Ярослав Заболотний ваговій категорії 62 кілограми став срібним призером чемпіонату України. Сьогодні на змаганнях також виступатимуть троє важкоатлетів Хмельниччини. Змагання триватимуть до пізнього вечора, їх результати ми повідомимо пізніше. Майстер спорту України міжнародного класу хмельничанка Марина Бех сьогодні має кваліфікаційний раунд на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Берліні. Її наставник, старший тренер відділення легкої атлетики Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Вадим Крушинський, повідомляє, коли Марина успішно пройде кваліфікацію, то 11 серпня змагатиметься. Нагадаю, її особистий рекорд у стрибках в довжину – це 6 метрів 93 сантиметри. І це поки всі новини. Більше дивіться вже о 19:00. Залишайтеся з нами.